А зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, студія, героям слава! Загалом, скільки напрямків на польсько-українському кордоні залишаються нині заблокованими? Після того, як 4 числа знову поновилося блокування напрямку пункту пропуску Шугіні, то загалом зараз 4 напрямки, де на території Польщі відбуваються певні акції протесту, і які перешкоджають руху для вантажних транспортних засобів. Нагадаю, це окрім Шугіні пункти пропуску Раворуська-Хребене, Краківець-Корчова і Годин-Дорохуськ. Якщо взяти всі ці 4 напрямки, то в чергах в бік України на території Польщі станом на ранок сьогодні перебувало десь 2100 вантажних транспортних засобів. 600 з них – це на напрямку пункту пропуску Шугіні і по 500 на інших 3 напрямках. Звісно, що певний рух відбувається, але не такий інтенсивний, як це було в момент, коли пункти пропуску розблоковувалися. Це, власне, по напрямку пункту пропуску Шугіні, по напрямку пункту пропуску Ягодин, коли певний час акції з блокування припинялися. Ну і, звісно, що нижче, ніж це було до тих дій, коли загалом почалися дії з блокування. І прикрість також в тому, що найбільший такий інфраструктурний напрямок – це пункти пропуску Ягодин-Дорохуськ, які за добу можуть пропускати десь 1200-1400 вантажних транспортних засобів в обох напрямках, як в бік України, як і в бік Польщі, то зараз тут перетинає кордон найменша кількість вантажівок. За минулу добу це було десь на рівні 130 вантажних транспортних засобів, тобто фактично зменшення в 10 разів. Пане Андрію, от саме про цей пункт пропуску від перевізників була інформація, що вони по 30 днів, по місяцю чекають, аби виїхати. В яких вони умовах, можливо, вам відомо, хто їм допомагає, врешті, їжею забезпечує, водою? Ну, мені складно сказати, чи дійсно там 30 днів перебувають водії в черзі. Бо станом на ранок сьогодні в черзі, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, це 500 вантажівок, а за добу на в'їзд в Україну може перетнути десь близько від 50 до 100 вантажних транспортних засобів. Раніше, на початку блокування, то звісно, що водії могли перебувати досить довгий час в чергах. І, власне, ті умови, в яких вони перебувають, і ті, які зараз стоять, і ті, які раніше стояли, вони вкрай некомфортні, незручні, бо проживання – це в автомобілях довгий час, це і проблеми з їжею, з пальним. Але Міністерство інфраструктури раніше інформувало про те, що створювалися такі штаби з допомоги водіям, які збирали потреби людей, перевозили їм туди речі і необхідні медикаменти або ж їжу. Крім того, зараз ми разом з Мінінфраструктури ведемо таку роботу про те, що ті водії, які хочуть залишити машину і потрапити в Україну, їм в подальшому буде надана можливість повернутися до свого транспортного засобу, щоб вони в подальшому могли здійснити рух, коли це вже стане можливим. А наскільки це ризиковано лишати свій транспортний засіб? Хто за ним доглядатиме? Мені складно судити, що відбувається безпосередньо на території Польщі. Чи вдасться залишити машину в такому місці, де б вона була в безпеці. Але це і водії, і перевізники приймають для себе такі рішення, бо неодноразово на адресу Міністерства інфраструктури лунали побажання людей, і Міністерство інфраструктури також закликало, що якщо хтось хоче все ж таки не перебувати в чергах, а дочекатися можливості, коли вже рух буде більш інтенсивним, це в першу чергу водії, які перевозили такі вантажі, які не швидко псуються, або вони не стосувалися гуманітарних вантажів. Чи не доходить до сутичок, конфліктів? Наскільки нам відомо, таких суттєвих конфліктів на території Польщі не відбувалося, бо за порядком там також стежать і співробітники поліції.
А яка у нас ситуація з іншими сусідами на інших пунктах пропуску? На щастя, ні на кордоні Словаччини, ні на кордоні з Угорщиною, ні на кордоні з Румунією блокування не відбувається. Звісно, що по напрямку кордону Словаччини і Угорщини раніше були такі короткотермінові, скажімо так, протести, але на даний момент рух відбувається, він досить інтенсивний. Навіть за останній період ми бачимо на окремих напрямках практично зникнення черг. Ну, це напрямок до прикладу пункту пропуску Тиса, що на кордоні з Угорщиною, бо ще кілька тижнів тому на цьому напрямку в черзі в бік України могли перебувати десь 800 вантажних транспортних засобів. Черга залишається станом на ранок сьогодні навпроти пункту пропуску Ужгород, що на кордоні з Словаччиною. Ну, власне, черги як на кордоні на території Словаччини, на території Угорщини або на території Румунії, які були раніше в бік України, вони пов'язані були з тим, що водії і перевізники через дії на території Польщі на кордоні з Україною обирали для себе всі можливі напрямки, де б вони могли перетнути кордон. Пане Андрію, на завершення хочу спитати, останніми тижнями чи не було таких спроб незаконно перетнути кордон з України? Ну, на жаль, спроби незаконно перетнути кордон, вони залишаються щодня, як поза межами пунктів пропуску, так і в пунктах пропуску, коли особи намагаються використовувати підробні документи, але пильність охорони кордону нашими співробітниками у взаємодії з іншими структурами дозволяє забезпечувати безпеку на кордоні, і порушники, вони затримуються, в подальшому притягуються до відповідальності. А ті, хто намагається використовувати підробні документи, нагадаю, що за такі дії також передбачена і кримінальна відповідальність. Але якщо, до прикладу, порівняти 2023 рік з 2022, то ми навпаки бачимо зменшення спроб незаконного перетину кордону, бо найбільші такі випадки фіксувалися особливо в перші місяці, коли був введений воєнний стан. А загалом збільшився пасажиропотік? Пасажиропотік за останні, ну, практично 3 тижні, він дуже динамічний, він може бути і дуже високим, і може бути дуже низьким. До прикладу, 23 грудня кордон за добу перетнуло 140 тисяч осіб в обох напрямках, як на в'їзд в Україну, так і на виїзд. А натомість 1 січня пасажиропотік був на рівні 33 тисяч осіб за добу. Фактично в самі святкові дні пасажиропотік відмічається на низькому рівні, а в будні дні або напередодні свят він різко зростає. За останні 3 дні пасажиропотік тримається на рівні десь по 100 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Примітно те, що за тиждень до Різдва, до 25 грудня, кордон загалом перетнуло десь 750 тисяч осіб, на 50 тисяч з яких більше на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. За тиждень до Різдва певна перевага була на виїзд з України, але за тиждень кордон перетнуло 600 тисяч осіб. Протягом цього тижня, як я сказав, що за останні 3 дні пасажиропотік тримається десь на рівні по 100 тисяч. На 1 січня, перший день року, 33 тисячі. І незначна перевага в кілька тисяч щодня ми відмічаємо на виїзд з України. Більше люди перетинають кордон. Пане Андрію, дякую за вашу інформацію і за ваш час. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.